Максима Євгеновича Мирінця. Ми вам привезли книгу, яка називається «Життя моє». Це моя нова книга, остання на сьогодні книга, книга «Вірші і переки». Вона складається з двох розділів. Перший розділ – це нові вірші, написані останнім часом, десь останній рік, півтора, чи десят поезій. А другий розділ – це переклади Чеслава Мілоша, який я робив останнім часом. Я свого часу перекладав Мілоша, а просто працюючи над цією книгою, взявся перекладати цикл Мілоша, який називається «Голоси бідних людей». Це вірші написані 43-45 років у воєнній Польщі, у воєнній Варшаві, в Кракові повоєнному. Я просто читав ці вірші і розумів, наскільки вони суголосні, наскільки вони актуальні для нашої сьогоднішньої ситуації. Там є таке відчуття катастрофізму, відчуття кінця часу, відчуття кінця світу, яке Мілош відчував. Мені це здалося дуже важливо. Важливо перекласти ці вірші, важливо нагадати про них українському читачеві, тому що сьогодні багато кого є цей стан розгубленості, стан якоїсь напруги, стан, можливо, зневіри. Дуже важливо сьогодні нагадувати, що будь-яка війна закінчується, життя триває, і нам потрібно триматися один одного, потрібно допомагати один одному, потрібно далі лишатися разом і розуміти, що після війни ми далі залишимося разом. Сьогодні ніде не дітися, тому дуже важливо сьогодні робити якісь такі речі, щоб після завершення всієї цієї ситуації нам не соромно було дивитися одне одному в очі. От. А вірші, які сюди війшли, вони частково теж присвячені подіям на Сході. Тут багато речей, пов'язаних з війною, з тим, що відбувається сьогодні на Донбасі. Хоча багато якихось просто ліричних вірші. Низі багато персонажів, багато голосів. Я намагався писати ці вірші так, щоб вивести фігуру автора, фігуру лиричного героя пішки в бік, щоб він не заважав, а говорити власне про цих бідних людей, про яких писав свого часу і Мілош. Ну от вийшла така книга, вона для мене особливо цінна, особливо близька, тому що писалася такі доволі непростий для нас цих час. І видавши її, ми за це вирішили власне не сидіти вдома, а поїздити країною, поспілкуватися з читачами, побачити наших читачів. Іноді нам вдається поговорити, іноді не вдається. Сьогодні була надзвичайно цікава розмова у нас з студентами університету французького, надзвичайно гостра, динамічна. Мені здається, корисна розмова з приводу мовного питання. У нас перед цим був такий етап Східна-Центральна Україна, зараз у нас Західна Україна, вчора було на Дружбаді, завтра буде Молодовість, на Київську. Після прес-конференції наші буде пів на сьому, буде лист у станції. Якщо хтось захоче прийти, ласкаво просимо. Я не знаю, що ми просимо. Це все, що ми просимо. Якщо у вас якісь питання, можете їх поставити. Скажіть, будь ласка, як у вас справа? Ну, у мене справа як усіх. Тобто, ну, не дуже весело, насправді. Багато друзів, багато знайомих зараз перебувають на Сході. Багато друзів, знайомих змушені зі Сходу були поїхати зі своїх міст. І, в принципі, це якось особливого оптимізму не додає. Але разом з тим це додає бажання щось робити. Робити, допомагати, включатися в ситуацію. Зупинятися не може. А як ви думаєте, портрет Че Гевари буде заборонений у зв'язку з прийняттям закону про ліквідацію комуністичних якихось? Ну, це... Знаєте, я читав цей закон. Здається, там написано, що цей закон не розповсюджується на ті держави, на ті режими, які ще існують. Оскільки в Кубі комуністичний режим ще існує, то навряд чи Че Гевара підпадає по ключу. Під цю категорію. Можливо, коли помре Фідель, а потім його брат, і там почнеться лібералізація острова свободи, можливо, тоді якось зміниться вся ця ситуація. А ваше взагалі відношення до цього прийняття закону? Ну, я насправді дуже добре поставився до цього закону, якби, скажімо, він був впроваджений після проведення в Україні тотальних серйозних і системних реформ. Якби у нас стабілізувалася гривня, якби у нас вирішилося багато проблем, якби у нас завершилася війна, якби у нас були вирішені проблеми з переселенцями і біженцями. І тоді ми подивилися, навколо проблем жодних немає, і давайте ми візьмемося за декомунізацію України. Мені здається, це було будеш. А починати з цього напередодні, скажімо, від місцевих виборів. Я просто вже тепер знаю, чим це завершиться. Це завершиться тим, що восени колишні регіонали і комуністи, проти яких борються зараз, пройдуть і всі місцеві органи. І будемо мати з цим проблему дуже-дуже довго. Скажіть, будь ласка, ви не думали відобразити останні події в Україні, події
папері і видати якусь книжку реалістичну. Ні, маю на увазі про життя простих солдат, про хлопців, про події. Ви знаєте, я багато про це пишу, але я пишу передусім якісь колонки, якісь статті, блоги, есеї, репортажі. Справді багато. І для України, і для закордонних подань. Багато хто просить про це написати, багато хто замовляє. Це справді сьогодні багато хто цікаво. А написати якусь прозу про це, так, я збираюся, хочу написати щось. Повість або роман, або я не знаю, вийде, не вийде. От до цього із художньої прози я написав оповідання. Воно називається «Бій, ти не зупиняєш». І воно друкувалося спочатку в російському перекладі на одному російських сайтів, а зараз в 90 полів перевидало Ворошлоград, і сюди таким бонусом додали це оповідання. Та хочу, тому що справді під час від часу доводиться там бувати. Трапилось багато чого побачити, багато чого почути, і цей матеріал, мені здається, ну, його потрібно зафіксувати, щоб він не забувся, щоб він не забувся, щоб ця інформація теж була доступна, щоб про це теж знав. І ви тут потрапили під призов? Я вже пішов. У вас немає якихось моральних бар'єрів вбивати людей, не вбивати людей? Ну, є, безперечно. Тож у мене є так само відповідальність перед країною громадянами. Ну, можливо, ці бар'єри там якось не дають мені, що можливості. Але ну, якщо піде військом, звичайно, звісно, це нечесно стосовно тих людей, які теж дали позиції там наповнюються. Це найкоротша прес-конференція. Добре, дякую. Але я думаю, вірші будуть у нас на станції. Ні, зараз так. Можна сказати, що стосовно вашої творчості, от у вас є безподобний твір «Прощальні слов'янки», коли там в поїзді їдуть. Ага, так. Ну і чи не... Кого ви маєте на увазі цих двох слов'янин, ну, цих двох пасажирів, це чи не є українець з росіянином? Чи це все-таки їдуть сербські... Вже серби з хорватом. Серб з хорватом, скоріше. Ну, а чи не можна провести таку паралель, деякі мірі, що в нас твориться? Там є, так. Ну, серби з хорватом, вони завжди на контакті українці з росіянином. Брати на рід, які ніяк не можуть дати собі радитися. Старший, так званий брат, не може дати слово і мову, так званий брат. Там це вірш, ну так, да, там все вказано, ніби вони разом їдуть, да, але на це брат їм стільки планів стосовно обіману. Ну, якщо вас більше мати питання, то ми читаємо. Скажіть, будь ласка, як сьогодні Харків? Як сьогодні Харків? Так. Харків, я Харків тривожно, Харків не дуже спокійно, тому що в Харкові постійно вибухають заряди, вибухають бомби, в Харкові палять автомобілі людей, які дотичні до авто, до української армії. Нещодавно смотрели автомобілі. Харкові постійно Харкову нагадують про те, що він прифронтове місто, про те, що він мав бути теж у цьому складі цієї так званої Новоросії, що на Харків далі. Є плани людей з того фронту, так, про це постійно нагадують. Ну, але в Харкова немає страху. Тих людей, які свого часу там вийшли на вулиці, тих людей, які виступали проти президента Януковича. Ну, ми далі включені в процес, ми далі щось. У нас дуже сильно волонтерські роботи. Дуже багато активістів. У нас же був великий наш воєнний госпіталь, де багато хлопців. Теж їм ці допомагають. Багато військових частин. Це відчувається, що це прифронтове місто, відчувається, що це таке важливе дуже. Ну і плюс у нас страшенно специфічна міська влада. Теж всі це знають, і це теж до нашої розмови про те, як вплине цей закон про депонізацію на нас. Тому що незважаючи на те, що революція, не революція, війна, не війна, а на минулих осінніх виборах Харківщина проголосувала за опозицію. І я боюся, що на цих виборах. Діло, як ви думаєте, окупована частина Донбасу населення, яке там проживає, коли вони можуть взагалі стати адекватно мислити, думати, чи це можливо взагалі, що для цього треба зробити, і скільки на це піде часу? Я не знаю, адекватно думати, адекватно мислити. Там дуже різні люди. Є люди, які, скажімо, ще рік
них міняється поле таких, як ти запахнув. Багато людей, які рік тому не подіяли жодних там сепаратистських ідей, які просто чекали, коли повернемося в Кріцьковати, сьогодні вже говорять серйозно на повному серйозі про ці республіки, про те, що вони незалежні, про те, що Київ має. Дуже різні люди, дуже складний цей купол всіляких протиріччі, всіляких комплексів, страхів, образ, невпевненості, дезінформації. Дуже сильно проблема. А 90% людей більш наш адекватний не дуже. Я не знаю, я про 90%. Сьогодні такі настрої, завтра будуть. Завтра. Посил почнеться там справді. Я думаю, настрій там. А він там може початися, тому що Україна просить. Мої знайомі зі розповідають, що там ціни високі, грошей немає. Кажу, браки. А з іншого боку, там я розповідав, те мені знаємо. Працюють театри, працюють бібліотеки, театр, які не можуть репертуати. Концертний залах, який знімається українською. Страшенно парадоксальна ситуація. Тут дуже непроста і дуже незрозуміло. Я думаю, що ми просто багато чого не знаємо про те, що там відбувається. Бо нам не показують, а те, що нам показують, і вона показує дуже специфічні частини. Російська пропаганда показує вже всю цю єлунду ДНР-ську, а Україна часто просто демонізує цей регіон, демонізує цих людей, автоматично всіх записуючи зрадники, відступники і зрадники. Хоча там теж є зрадники. Спереч, там є зрадники. Спереч, там є люди, які це зробили. Ставитися до таких словосполучень, як культурний фронт, зброя культури, чи не абсурдно це поєднувати? І взагалі, чи може культура бути зброєю? Культура може бути, скоріше, терапією. Мені така функція культури більш симпатична, більш близька. Культура має виконувати свою функцію. Письменник має писати, може читати, може виступати, може зустрічатися з читачами, співати, танцюристи танцювати. І насправді ці ситуації війни це можливо навіть набагато важливіше, ніж було в єдиний час. Тому що сьогодні справді багатьом із нас важливо триматися якісь такі речі, які були для нас важливими, базовими, принциповими до війни, які нас пов'язують з цим довоєнним станом і станом мирного життя. Коли ти мав можливість ходити в театр, ходити в кіно, ходити на якісь концерти, для багатьох важливо це займатися, тому що відсутність цих речей означає, що звільнилася якась частина того простору. Вона спорожніла. І цю порожнечу, відповідно, будуть заповнювати інші речі. Заповнювати недовіра, страх, невпевненість, зневіра, віччя, агресія. Як ви ставитеся конкретно до проєкту Міністерства культури? Зброя культури. Чайно підозрюю, оскільки це ініціатива Міністерства культури, підозрюю, нічого хорошого там не буде. Скільки не траплялося якось стихатися з ініціативами і проєктами Міністерства, все це завершилося, на жаль, не надто якось так. Але і конкретно про це треба. Якщо почати спочатку в двох словах, то почалося, напевно, з заяви, що Міністерство культури буде підтримувати, ну і спрямовувати всі свої зусилля на те, щоб якось працювати з місцями, підтримувати митці, які працюють конкретно на фронт. Це хороше, ну це просто наскільки це реально реалізувати, або участь ці підрозділи місцево. Ми постійно їздимо, зазвичай ми їздимо, це якісь приватні ініціативи. Або ми самі знаходимо десь кошти, або кошти збираються просто активістами і громадянами, або нас запрошують якісь місцеві активісти на місцях містечка Донецького. Там багато людей, які хочуть щось робити, які намагаються щось змінити. Там народу раз цікаві речі робляться, в тому що Слов'янську, Краматорську, купа якісь Роданецьку, купа якихось ініціатив, купа якихось проєктів нових. Цікавих ідей. Люди нарешті включилися, і вони активно щось роблять, міняють довкола себе цей культурний, соціологічний ландшафт, тому що розуміють, що крім них ніхто це робити не може. Вони жодне місце по культурі нічого. Ну а ще часто кажуть про те, що Донбас дуже довго ігнорували, Донбас дуже довго не чули. А є така контроверсія, що Донбас не говорить.
Я би сказав іначе контроверсію, що нікого не чує. Наша держава, вона вже існувала і функціонувала скоріше всупереч якимось ініціативам і бажанням громадян. Я думаю, що Харківщину не чув так само під Прикарпаття буде так само. А кого нас чує? Кому нас добре? Ну, я не знаю, це такі насправді є в цьому певний такий інфантилізм, скаржитися, плакатися і говорити, ну так, ми тут взяли в руки зброю, ми тут почали стріляти, але ж ну, ми ж не винні, нас просто не чули. Є в цьому щось таке не зовсім серйозне. Тобто жодною мірою там не намагаючись перекласти на цілий регіон проблеми, мені здається, що все набагато складніше. Сказати просто, що їх не чули, не стали сказати, що вони диктували всю мову. Теж не зовсім правильно, теж так і не дано. Цей Донбас, який намагався диктувати країні, як і жити, це теж не зовсім правильно. Хто диктував? Ці робітяги, які там сталися. Ще питання по демонізації, як ви виразилися. От Юрій Андрухович ще до Євромайдану згадував у своїх есеях. Таку ідею подавав несміливо, що Донбас просто треба відпустити і все, і забути про нього. Ви, в свою чергу, в своїх порах максимально відстоюєте кардинально іншу думку. Як вживаються письменники з такими кардинально різними політичними поглядами? Та вони не настільки кардинально різні, тому що Юрій, наскільки я пам'ятаю, говорив про те, що можливо, якщо Донбас хоче віддатися, можливо, варто йому дати можливість. Я натомість спілкуюся сьогодні з різними мешканцями Донбасу. Більшість з них не те, що хотіли від'єднатися, вони ніколи не мислилися десь поза межами України. Це не обов'язково україномовні українці, з них більшість російськомовні, але навіть рідніше так, навіть не російськомовні, а скоріше рідні. Тобто мови були рідними, є рідними і в цьому немає якоїсь проблеми. Але таких людей дуже багато. Я їх бачив і до революції, і під час революції, тому що їх їздив на Євромайдан Донецький. Їх там було завжди багато, їх це не були якісь одиниці. Регіон був специфічний, безперечно. Він був специфічний, але сказати, що він такий вже був україноповський, я не можу сказати. Тому от я намагаюся це, скажімо, Юркові донести. У нас є діалог, так само, як і з Тарасом, скажімо, Кахаськом, так і у нас була дискусія з приводу нього. Або, як, скажімо, Сашу Бойченко, який теж довгольні скептично налаштований стосовно можливості співіснування України і Донбасу. Або іншим якимось своїм колегам Заходу і Заходу України. Мені здається, що ну, доки люди говорять, ну, є можливість порозуміння. Тільки вони закриваються, тільки кожен тримається свого і не дослуховується до іншого, там зникають деякі можливості порозуміння, відповідно виникає дуже багато можливостей для цілях розвитку. Якщо війна закінчиться на тому, що Донбас буде в складі України, як ви думаєте, що таке робити з цими травмами, тому що багатьох били з того і з того боку, і мені здається дуже багато. Ну, травми треба вибирати, травми треба горіти. Це буде дуже сконати, щоб припустити, що там ближчі перспективі справді все це завершиться і відновляться державні кордони України. Я насправді собі що слабко уявляю за допомогою яку ходити не можу шукати спільну. Але тобі і треба шукати взагалі оптиміст. Я загалом реаліст. Я намагаюся реально дивитися на ситуацію. Я розумію, що просто не буде. А то, що ви реаліст, це значить, що як би ви спрогнозували, чи це війна, чи наскільки це серйозно, наскільки надовго. Я наскільки серйозно є. Я мені важко спрогнозувати. Тому що великою мірою воно не війна вже залежить від того. Є третя сторона, яка великою мірою цю війну спровокувала, яка її режисує і яка далі щось там має якісь свої плани, які просто не зрозуміли. Чи не краще для України було використати досвід західного населення Німеччини, можливо, тоді не було б кровопролиття, і через певний період вона була б єдиною, якою є на західній Німеччині? Чесно кажучи, не ж пам'ятаєте, що протягом цього розділення скільки людей загинуло? Ну, коли ділилася Німеччина на західній Німеччині, не було кровопролиття,
дітей було дві Німеччини. Одна пішла вперед, друга залишилася тоді на так. Тобто відстали, а потім доганяла вас до Німеччини. Можливо, такий сценарій до України був краще? Ні, я вже іншу хочу сказати. Потім повідомився за Євросію. Ви згадаєте, скільки людей загинуло просто під час перетину цього Берлінського суто фізично, скільки людей загинуло. А скільки людей є ставши заручниками цього режиму Штазі, просто теж стали жертвами. Можливо, нам така ситуація з'єднала в Україну умовно. Тобто віддати кілька сотень чи кілька мільйонів співгромадян на такий от експеримент, щоб з ними хай там що буде, що завгодно. А за те, що за те ми вичекаємо, і потім у нас буде можливість об'єднатися. Ну, я не знаю, що це не дуже гуманно. Скажіть, що ви останні прочитали, крім того авторського написаного, і якісь такі короткі враження? Я своє авторське не написано. А не читаєте свої? Читаю щодня двічі для студентів. Я за собою, така банальна річ, можу собою ремарку. Я думаю, що його зараз багато. Ми навіть коли збирали для бібліотек Донбасу книжки, і теж там було багато ремарок, багато ПНГ, було багато цієї воєнної просто. Як ви думаєте, Крим ще наш? Цієї війни ми про нього забули. Та ну, навіть якщо зараз забули, це треба поговоритися зараз. Тому що це все несерйозно і ставитися серйозно до всіх цих референдумів і до того, як ви робите. Хочете на запит поговорити з тим? Я вам зараз Крим наш, а реалії трішки інакше. А ралі такі був на Чонгарі, це був грудень місяць минулого року, і власне там теж позив гуманітарну допомогу, наша солдата після нас пришита, які прикривають розв'язку. Ну і ти там бачиш безпосередньо поєдник, бачиш, що там російські партнери. На жаль, не зовсім наші. Зовсім не наші. А у нас от в травні буде День міста, міжнародний фестиваль ковалів. Вас ще не запрошено? Там буде з музичним, може, проєктом? Ні, та я думаю, що я не запрошу, тому що до ковальського мистецтва. Ні, потім буде наш День міста, воно якби одне в друге перетікає, досить весело тут там Київську. Ну, я думаю, наші б адміністрації було варто вас запросити. Але ми з собаками задоволенням приїхали, тому що ми тут кілька разів виступали, і завжди ще разу це були такі хороші політичні концерти. Останні минулого пересня виступали туди з війною. Два з половиною останніх запитань. Тоді один вірш. Дякую. Давайте я вас разом почитаю. Звідки ти, чорна валфа, ташина знає? Ми, капелани, мешканці міста, якого немає. Прийшли сюди, принесли покору з того. Передай свої, постріляти більше немає покору. Наше місто було з каменю та залізом. У кожного з нас тепер по руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл зібраний від пліців. Тепер навіть у наших снах спав на горі. Жінки в нашому місті були дзвінки і без труху. Їхні пальці вночі торкались без рук. Джерела в місті були глибокі, наче жити. Церкви були простої. У них син був спокій. Найкраще про нас розкажуть могилі. Можеш із нами просто поговорити. Даруй нам свою любов. Стискай леща. Тепер ж капелани і вчили сповідувати і причащати. Розкажи, навіщо спалили наше місто? Скажи хоча, що зробили це не навмисно. Скажи принаймні, що буде покарано їм. Скажи взагалі, дещо, чого не скажу. Добре, давайте я розкажу вам, що таке втрата. Звісно, всіх винних чекає гідна розплата. І невинних вона краще. Теж чекає. Вона чекає навіть тих, хто взагалі ні при чому. Чому саме ви потрапили до темних потоків? Потрібно було у батяша читати книги пророка. Потрібно було оминати пекельні діри. Для мирянина головне не бачити в дії символів. Пам'ятаєте, що сказано про пророків про білі дербіші? Про птахів, які падають на міста, мов камінь. Ось саме тоді починається власне втрата. Кінці там взагалі погано. Не буду навіть розповідати. Яка між нами різниця? Як між приголосними і голосними? Всі готові сприймати смерть, якщо це буде не знати. Ніхто нікого в цьому житті на мене розіклав.
Я завжди говорю про це своє, коли немає чого сказати. Я не знаю нічого про неминучі спорудити. Я не знаю, де вам жити і як вам бути. Я говорю про те, що кожному з нас власне. Якби ви знали, як вам усім, не пощастить. Давайте ви ще дочитаю, щоб не завершувати це все. Чого лише не побачив на цих розах? Ранковий пташиний світ, сонячний спад, чорна роса на просмолених шпах. Першими звідси поїхали комерсанти. Китки, нічуть і прибули, невидимі зайки, тренована охорона, нічні посади. Поїхали і воліва, поїхала рота, виїхали банкіри, минаючи барикад. Почали на банкірів, що на рік. Поїхали страну, потім бе, вітер важко носить зимові газети. Діти носять на тіні хрести і зелені берети. Поїхали матері, поїхали на речі, поїхали школярі, навчені і навчені. Домашній смуток, присмак мертвих речей. Поїхали злодії, виїхали повії. Трагічні події, насамперед просто події. Буде що згадувати, смутно та безнадії. Залишились хіба що ми з тобою. Можливість миру, як і можливість бою, не привіда витікати разом із його. Набожні християни, безнадійні бандити, нас так тяжко призвати. І так тяжко жити. Нам ніщо не завадить тепер одне одного бити. Я такий, як і ти. В мене така ж щити, така ж невитравна засмага, така ж холодна дружина, опік і поріз. Мовчик на кафолки. Така ж образа на Господню несправедливість. Готовність використати найменшу можливість, показати незламність, виявити піти. Давай, вбивай за наші спільні вечері. Вбивай за все, чого нас колись навчали. Буди мене серед ночі важкими ключами. Я теж у відповідь буду тебе вбивати. Буду собі пригадувати всі твої вади. Якщо не зумію, спитаю тебе. Я теж не маю. Ні суді, ні вагань. Сплачу борги, виправдую сподівання. Остання воля тішить тим, що вона остання. Де був початок твоєї мандрі? І де буде твій? Ти завжди був поміж ним. Ти і нині з ним. На цих вокзалах кого лише не зустріти. Доки тепло стоїть на місто, за гудками локомотивів, за пташиним свистом, за голосами базарної нічної відмови. Доки тут хтось залишається, то ти. Хай будуть відкритими всі залізничні ділянки. Хай діляться хлібом і молоком сонні селяни. Хай буде маршрут легкий. Хай буде рятунок вчасно. Розум усім. Радості всім щасливим. Будь ласка, з побажанням розуму всім щасливим і радості всім нещасним. Ми вам дякуємо і запрошуємо всіх на вечірні виступки на 7-му в Станці. Спасибі вам. Дякую.